Зробити міський транспорт упізнаваним – головне завдання уніфікації. Зустріти брендовані автобуси, тролейбуси і трамваї на вулицях міста можна вже зараз. Загалом, що розповідає спеціаліст департаменту, рухомий склад електротранспорту в єдиних кольорах уже десь на 20%. Ми у заводу, який виготовляє тролейбуси, вже заказуємо рал наш, який нам необхідний, і вони брендують вже з заводу, а трамваї і автобуси, які приходять з інших країн світу, наприклад, з Германії трамваї або з Норвегії, Швеції, Франції автобуси, вони вже брендуються та фарбуються тут по місту. Перш ніж їх випустити нові, їх будуть фарбувати і вже потім випускати. Трамваї так, автобуси частково. Тобто, коли приходить партія 20 автобусів, то повна брендизація цієї партії, вона складає близько 3-4 місяців. Перефарбувати автобуси, додає Іван Васючков, виявилось проблематичніше, бо тут перевізники приватні. Втім, із ними, каже, згоди вже дійшли. Спочатку це проблемне було питання, тому що вони не розуміли, навіщо вони будуть викидати додаткові якісь кошти. Але після того, як були пофарбовані перші автобуси, вони побачили, що це виглядає дуже круто, дуже ярко. Тому з радістю виконують це завдання. Оновити оформлення вирішили і всередині. Завдання до стікерів було таке саме. Єдиний зразок – лаконічно та інформативно. Тут немає нічого лишнього. Тут все, що потрібно зрителю. Он различает глазом сходу, да? Красная, самая важная информация, это об опасностях, это важнее этого нет ничего. Дальше он различает желтые стикеры, стоимость проезда. А дальше есть синие стикеры, это информационные вещи. Ну и появилась схема трамвайных маршрутов, она еще не везде, ее сейчас больше, ну скажем так, тестируем, как она будет работать там и там. Здесь вот на прозрачной на основе, потому что она подсвечивается. Стикеры, они в усих транспортах тоже унификованы, да. И колеры. Да, да, да. И... это очень важно, потому что зритель должен там не замечать разницу між одним і другим транспортом, він должен пользоваться этим там інтуїтивно. Чи лишилося у брендованому транспорті місце для реклами? На зразках, що нам показали, немає. Особливого місця на перший погляд не призначили. Втім, чи буде власне реклама, чіткого рішення на сьогодні не прийняли. Транспорт должен нести определенную функцию. Он возит пассажиров, он рассказывает, как он это делает, куда заходить, все. И как только ты видишь некую постороннюю информацию, это сразу же снижает, ну, во-первых, и ухудшает внешний вид и отношение к транспортному, ну, потому что это все-таки бренд, это он должен нести уважение к себе. И поэтому реклама как-то немножко это снижает. Ну, это я так мягко говорю, да, так. Очень хорошо, что ее стало меньше. Будем, как говорится, приходить к тому, что вы искать моменты, искать места, где потом, чтобы можно было и реклама смотрелась красиво и была читаема, и в то же время она не перекрывала всю нашу информацию. Все-таки это лицо нашего транспорта, лицо нашего города. За словами головного художника Дніпра, уніфікація міського транспорту – логічне продовження дизайн-коду міста. На меті – виділити автобуси, тролейбуси і трамваї серед іншого транспорту. Цвіт не случайний, три цвіта, тому що це тріада протиположних цвітів. І в городському пространстві це дозволяє дуже швидко чоловіку відслежувати той чи інший транспорт. Він чітко розуміє, це трамвай, це автобус. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.